Справжнє свято для домашніх улюбленців. У суботу у Львові відбудеться міжнародна виставка котів. Глядачам представлять різноманітні породи. Від маленьких абісінів, пухнастих персів до велетнів мейн-кунів. Під час виставки також буде проведено конкурс «Костюмований бал котів». Участь у ньому може взяти кожен охочий. Дійство відбуватиметься у Львівському університеті ветеринарної медицини та біотехнологій. Початок о 10 ранку. Млечій теж не буде сумно. У суботу в еколого-натуралістичному центрі кличуть на майстер-клас із виготовлення листівок для мами. Дітлахам показуватимуть, як зробити оригінальний подарунок до Дня матері. Тривалість майстер-класу – година. Початок о 12-й. Вхід вільний для усіх. А хто хоче послухати музику, у неділю у Львівській філармонії готують концерт «Тобі найдорожчий», присвячений Дню матері. Програма сповнена теплих, сердечних та щирих вітань з улюбленими піснями. Для найрідніших матусь підготували вітання соліст Мар'ян Шуневич та поет-пісняр Степан Галябарда, колоритний ансамбль бандуристок «Львів'янки» та гурт «19 клас». Золоті пісні української естради у виконанні не менш золотих голосів стануть чудовим подарунком для всієї сім'ї. Початок о 18-й. У неділю цікавий захід підготували і в музеї Івана Франка. Гурт «Три кроки в ніч», що працює над писаним циклом «Кораблі», запрошує поговорити про досвіди читання поезії, про тексти та про вірші. Розмова відбудеться у форматі концерту. Початок о 7-й годині вечора.